робота на складі благодійного фонду «Чисті серцем», як завжди, кипить. Цього разу франківські волонтери вантажать продукти, гігієну та генератори, щоб відправити чергову допомогу на Сумщину. Це і в місті Суми, і Хотінська територіальна громада, і Білопільська територіальна громада. Там кожен день щось прилітає, кожен день є величезні люди, страждають від російської агресії, бо там російська агресія на кордоні знаходиться. Від самих Сум 20 кілометрів до кордону, а от Білопільська громада і, наприклад, Хотінська, то взагалі вони йдуть попри саму границю. Загалом благодійники завантажили у фуру понад 20 тонн гуманітарної допомоги. Допомога ця вся сформована завдяки Китайській Народній Республіці і також нашого фонду «Чисті серцем». І це все йде за сприянням ЗСУ України. У цьому вантажі є 1000 продуктових наборів для 1000 сімей, також там 8 генераторів, засоби гігієни, і також ми не забули про наших хлопців, бо котрі там пограничники, військові там захищають Україну. Ми так само і для них є передача. В цілому благодійний фонд «Чисті серцем» такі гуманітарні вантажі відправляє на Сумщину щомісяця. Ну, ми особисто разом з командою фонду були в Сумах. На жаль, ну там не вдалося їхати там по громадах, але нам вдалося передати медичні аптечки першої допомоги. Крім того, дітки у нас відпочивають в Карпатах. Так, 200 дітей змогли відпочити. І зараз це продуктова допомога. Ми раді, що завдяки підтримці меценатів є в нас така можливість. Ця допомога є дуже важливою, і ми бачимо, коли до нас приїжджають сюди чи діти, чи дорослі, наскільки вони вражені тою підтримкою, яка їм надається. Відтак, робота у благодійників, як завжди, не меншає. Адже потреба у допомозі, кажуть, лише зростає. Необхідність допомоги, вона буде завжди актуальною. І навіть вже віримо в те, що найближчим часом буде перемога, але все одно треба буде продовжувати допомагати саме в ті райони, які найбільше постраждали. Тому що ну, за швидкий час воно все не відновиться. І, на жаль, не зменшується кількість звернень. Вони так і далі продовжують рости. Так? І зараз, завдяки тому, що в нас ще є технічне забезпечення, воно ще в рази збільшилося зі сторони медичних закладів та освітніх закладів. Загальна вартість допомоги, яку благодійники відправили нині на Сумщину, становить понад 2,5 мільйони гривень. Мар'яна Джерчина, Анастасія Бегей, телерадіо, компанія «Раї».